Чи зменшується загроза морозного пучіння, якщо будинок вже буде опалюватися в економ-режимі, але контур фундаменту ще не утеплений, лише тимчасова відмостка з плівки? Як підстрахуватися? Щось от таке от близьке до цього питання мені хтось ще питав в коментарях. Але так як я не можу відповідати в коментарях так детально, як це я роблю на вебінарі, то я залишив це питання без відповіді. І зараз відповім зразу на два цих питання. В нас є два принципові підходи для того, щоб ми вирахували, яке в нас остаточне промерзання. Остаточне промерзання – це те, що залишилось після утеплення нашого фундаменту. Нагадаю, що утеплення, воно стосується не тільки відмостки, але і обов'язково самого фундаменту і відмостки. Тобто це одна система. І ось ми з вами підходимо до того, що або ми замовляємо і нам роблять математичну модель, котра вираховує, яке в нас з вами буде остаточне промерзання. Наприклад, оце наш ґрунт, оце наше промерзання, і там, де ми з вами вже провели утеплення нашого вимощення, то остаточне промерзання буде ось це. Тобто оце повне промерзання, а оце остаточне промерзання. Точніше сказати українською, промерзання, котре залишилося. Ось, буде так точніше сказати. І тут дійсно, чому я кажу, що два підходи? Діло в тому, що є декілька програм, котрі дозволяють змоделювати цю ситуацію і подивитися, що буде з вашим будинком, якщо ми там ширше зробимо, менше зробимо, або взагалі не будемо нічого робити, і так далі, і тому подібне. Але вони дуже дорого коштують, а якогось такого, знаєте, великого застосування, ну, в моїй праці воно не потрібно. Ну, просто не потрібно. Чому? Тому що є інший підхід. Інший підхід, він стосується того, що були проведені натурні іспитання і виявили, що, наприклад, при утепленні ЕППС 50 мм шириною 1 метр, ми получаємо коефіцієнт 0,28. Це для остаточного, ну, щоб порахувати, скільки залишилось в нас промерзання. Наприклад, промерзання 1,2 помножене на 0,28, ми з вами отримуємо 0,336. Правильно? Вибачте, хлопці. Правильно. Ось. Але в чому різниця першого і другого варіанту? Перший варіант дозволяє нам моделювати любу ситуацію. Взагалі любу. А от другий варіант – ні. Чому? Іспитання проводилися для будинку постійного проживання. Тобто якась частина тепла потрапляла в наші конструкції і їх прогрівала. Розумієте? І виходить так, що якщо ми будемо приймати оцей коефіцієнт 0,28 для будинку тимчасового проживання або для якогось сарайчика, баньки, воно не спрацює. Зрозуміло? Не спрацює. Те, що максимальне промерзання це десь так один раз на 20 років, ну це так. Але все ж таки не спрацює. Треба проводити іспити для того, щоб дізнатися, який буде коефіцієнт, якщо будинок не опалюється. Зрозуміло? Далі. В цьому документі, в котрому був опис цього експерименту, не було вказано взагалі,
А проводилось утеплення фасаду, а яке було утеплення цоколю? Ніхто там про це не пише, немає цієї інформації. Враховуючи, що це проводилось достатньо вже давно, років так 10-15 тому, то я щось мені так здається, ну, моє таке відчуття чомусь, що ніхто там нічого не утеплював. Тому що в ті роки, коли проводили ці іспити, ще ніхто там дуже не заморочувався з цим утеплюванням. Але я не берусь це стверджувати, розумієте? Но навіть якщо ми подивимося з вами нормативи, то вони були більш м'які. Тобто не було такої потреби, що зараз згідно сучасних норм в Україні потрібно вже для цегляного будинку 150 мм пінопласту. Тому що з 1 вересня вступає в силу новий ДБН. Тут трошки не зовсім зрозуміло, тому що під час воєнного стану не можна змінювати закони. Отак, але з 1 вересня цей ДБН повинен був вже вступити в роботу. Тобто ми повинні вже так рахувати. І тому, враховуючи, що зараз ми будинки утеплюємо гораздо краще, ніж це було раніше, то навіть оцей коефіцієнт – це забагато. При такій ситуації, тому що менше холоду потрапляє в наші будівельні конструкції. Тому я дуже сміливо на своїх вебінарах вам рекомендую звертати увагу на оцей коефіцієнт 0,28. І ось, коли ви тепер знаєте всю цю подоплеку, яка буде відповідь на питання Віктора. Дивіться. По-перше, систему треба, щоб вона була закінчена. Ми, наприклад, утеплюємо ось цю частину будинку ще на етапі, коли ми робимо фундамент. Тому що йде зворотня засипка, і вона йде до утеплювача. Тому ми фундамент утеплюємо зразу. Як робимо? Далі. Якщо ви ще не знаєте відмітку по вашій відмостці, на яку вам треба вийти, зверніть увагу на тимчасове вимощення. Що це значить? Ви можете зробити наступним чином. У нас фундамент, стіни. Я сподіваюся, що фундамент утеплений, але ви можете, наприклад, покласти пінопласт. Це може бути або той екструдований пінополістирол, котрий ви будете вже використовувати, коли будете робити постійне вимощення. Ось далі зверху вкладаєте плівку товщиною мінімум 150 мікрон, бажано в два шари, але не обов'язково, можна і в один. І все це гарнюненько засипаєте своїм рідним ґрунтом з ухилом від будинку. Все. От таке вимощення, хлопці, може стояти, от товщина оцієї засипки від 10 там до 15 сантиметрів, цього достатньо. От таке вимощення може лежати декілька років і зберігати ваш фундамент. Зрозуміло? А коли прийде час зробити вже постійне вимощення, що ви зробите? Грунт приберете, пленку приберете, ППС покладете вже на вашу відмітку і зробите постійне вимощення. Зрозуміло? Саме кошторисне тут оцей ППС. Але ви його зможете використати, коли будете вже робити постійне вимощення. Зрозуміло? Тобто я би робив такий підхід. Чому? Тому що якщо ви зробили фундамент невеликого залягання, то в такому випадку ви дуже ризикуєте, що якщо буде в нас зима без снігу, але дуже низькі температури, то може вийти так, що морозне почіння, вздимання підійме якийсь там угол, північний якийсь там угол або частину фундамента, і цей фундамент під своєю вагою просто переломиться навпіл. Ось і все. Тому краще все ж таки йти по варіанту тимчасового вимощення, але все ж таки зберегти свій фундамент, свої гроші, свою працю. Окей? Ну, другий варіант – це тепляк. Тобто, наприклад, взяти, покласти дошки, прибити плівку, зробити ось такий тепляк, зворотню засипку з внутрішньої сторони будинку,
щоб була зроблена, і ось нехай буде тепляк. Але враховуючи, що дерево дуже дорого, то це не буде дешевше. Якщо дерево у вас залишилось, наприклад, за опалубки, його дуже багато, ну то роздивіться варіант тепляка. Не забуваємо ставити лайки, потім писати коментарі під кожним відео. Це дуже допомагає в просуванні каналу.